У 30-те цьогоріч відзначають професійне свято працівники освіти. З цієї нагоди на урочистості найкращих педагогів та керівників навчальних закладів зібрали на урочистості в Ужгороді. У залі Падіюну вітали освітян, очільники краю, а також вручили високі нагороди. Майбутнє України за молоддю, тому виховання та освіта, які лягають на плечі наших педагогів, вкрай важливі. А робота вчителя відповідальна та цінна. Подобається своя робота. Якщо б не подобалося, тоді би і не викладав. Вчитель, так, це не проста професія, тому що ми бачимо, що потрібно працювати з дітьми. А останнім часом, коли батьки за кордоном і виховуються на дідусях, бабусях, і вони трошки виховання в них просідає, і наша школа приймається, щоб не тільки навчати, але й виховувати. Щоб мати майбутнє, потрібно ще освіту, тому що бачимо, 21 століття пропонує багато можливостей, але для того, щоб мати якусь можливість, потрібно певний період здобути освіту і професію. У освітянській спільноті випадкових людей не буває, кажуть педагоги. Усі закохані в свою професію, тому й викладаються наповну, віддаючись роботі. По-перше, це любов до дітей. По-друге, основним мотиватором це є наші діти, генератором ідей. Так? Вони спонукають нас до чогось нового, спонукають теж вчитися, тому що зараз, напевно, вчителям треба теж встигати за молоддю. Напевно, важко. Молодь уже не та, як була колись, але є дуже багато обдарованих, творчих учнів, які прагнуть до знань, які хочуть знати, що хочуть вчитись. Звичайно, що це радує. Найкраще для кожного вчителя – це, звичайно, його учні, успішні учні. Радуємося успіхам наших учнів. В умовах воєнного часу на освітян покладені непрості задачі, адже формування особистості громадянської позиції, патріотичне виховання, здатність критично мислити – це фундамент майбутнього українця чи україночки, та, власне, і держави, що закладається під час навчання. Громадянський обов'язок кожної людини – здобути хорошу освіту. Я думаю, що у нас в Україні завжди, в усі часи була хороша освіта. І зараз теж педагоги розвиваються, не стоїть педагогіка на місці. І ми мотивуємо студентів і наших вихованців, що вони мають бути, по-перше, громадянами, а потім уже професіоналами. Настільки відповідальна, що ми живемо в неспокійний час, по-перше. По-друге, щоб надавати таку велику кількість компетентностей, треба самому бути компетентними, завжди працювати над собою, тримати руку на пульсі нових технологій, ну і розвиватися разом із нашими молодими учнями, студентами. Нагородні знаки Василь Сухомлинський та МОН, відмінники освіти, грамоти та подяки від Міністерства освіти та науки України, а також відзнаки від обласної ради та ОВА краю, загалом нагородили понад півсотні найкращих педагогів Закарпаття та 4 колективи закладів освіти.